Дякую, що з нами залишаєтеся. П'ятниця, 24 квітня. На цьому тижні це останній ефір, саме на цьому тижні ефір, де ми спілкуємося з депутатом Київської міської ради. Вже продовжимо у понеділок. Тому, будь ласка, всі, хто сьогодні матиме необхідність почути відповідь на своє запитання, будь ласка, долучайтеся. У нас у студії вже є гість-депутат, але я хочу трошки зазначити, що 16 квітня відбулося засідання Київської міської ради. Продовження було цього тижня, 21 квітня. Є частина рішення, за які проголосували депутати Київської міської ради. Зокрема, були внесені зміни до бюджету і до програм соціально-економічного розвитку. Ми, що ефіру ви помітили, пригадуємо, які ж зміни були внесені. Сьогодні, можливо, також будемо їх пригадувати. Тому прошу, ви вже починаєте активно долучатися до нашої розмови. Хто вже чув в новинах, хто у нас у студії, я думаю, вже готові поставити запитання. Я ж нагадаю, вже у нас у студії Ігор Маленко, депутат Київської міської ради, 13 округ, Дарницький район, депутатська фракція «Удар Солідарність», член постійної комісії з питань містобудування, архітектури та землекористування. Прошу, будь ласка, Дарницький район, 13 округ, дуже хочеться вас почути, Бортничі. Ну, зараз хочеться, щоб ви так якось долучилися все-таки, тому так поступово будемо і межі зараз нагадаємо. І прошу, і будемо говорити про земля, земельні питання, будь ласка, вони найчастіше спливають і на засіданнях Верховної Ради, хотіла сказати, Київської міської ради. Тому прошу, всі запитання, готові будемо почути. П'ятниця, короткий робочий день, ефірний час не зменшений, але якось за часом він летить дуже швидко, тому починайте телефонувати. Ігор Миколаївич, добрий день, рада вас вітати. Добрий день зрителям. Да. Спасибо за те, що ви пригласили на цю передачу. Ви вдруге у нас. Ви були у нас у жовтні, якщо не помиляюсь, жовтень-листопад десь так. Так, як приглашали, так і прихожу. Ну, десь так воно було. Ви вдруге, я чому? Коли у нас другий депутат-мажоритарник приходить, насправді ми даємо змогу позвітувати за роботу, яка була проведена на окрузі, а ви її проводите. Тому я єдине, що дуже прошу, я розумію, що я постійно про це запитання ставлю, але я хочу, щоб ви нагадали межі. Ну, приблизно, скажімо так, щоб глядачі розуміли, Дарницький район великий, щоб нагадайте, будь ласка. Это между Бажана и Вербицкого. Угу. Это одна часть округа, и вторая часть округа, он разделен, это Бортнич. Я там Бортнич пригадала, я думаю, что звідти будет великая кількість. Разделен на две таких, между ними длинная дорога. И поэтому, в принципе, он такой растянутый округ, очень много частных домов. Там, де є приватний сектор, там роботи додається депутатам, мажоритарникам, це правда. Громадську приймальню нагадайте, де знаходиться ще? Одна знаходиться на в дві громадські приймальні, одна в Бортничах, одна знаходиться на Вербицького, да? Це ви так для того, щоб мешканцям з Бортничі було. Да, тому що невозможно, приїхати з Бортничі в сюда вот на массив или наоборот, это большое расстояние, транспорт, достаточно даже если попадаешь на транспорт, надо минут 20 ехать, это очень далеко, а может даже 30, когда там есть часы пик. Едут звонювач, починаємо приймати дзвінки, говорить ви в ефірі. Добрий день. Добрий день. Добрий день. Обращаюсь к вам как депутату Київради, я, конечно, с другого района, но очень у нас острый вопрос. 21-го в ночь на 22-е на территории нашего прибудинковой территории на клумбу поставили ларек «Київхліб». Я, конечно, понимаю, что ларек – нужная вещь, но не до такого же варварства, что прямо на клумбу его ставить. Как вы нам можете помочь быстрее убрать этот ларек, чтобы не пропали у нас растения под этим ларьком? Мы уже обращались во все инстанции, но нам говорят, пишите, мы вам ответ дадим. Мы понимаем, ларек нужен, но не с такой уж варварства, чтобы среди клумбы, прямо на клумбу, вернее, его поставили. Мы купили три машины земли за свой счет. Мы купили цветы, примерно 50 кустов посадили. И вдруг ночью привозят эту ларек и ставят. Скажите, пожалуйста, где это находится? Градинская улица, это Деснянский район. Да. Вот, Градинская, 10-14. Все, ми вам дякуємо, ми це записали. Ігор Миколаївич, це така, знаєте, історія, ніби добру справу роблять, да? Бо є інвестиційний договір з Київською міською державною адміністрацією щодо розміщення Київхлібом тимчасових споруд, де буде хліб соціальний. Але коли вони їх ставлять на зелених зонах, то якась така історія... Ну так, буває таке, що хорошее дело превращается в плохое. Поэтому я думаю, что я обращусь к вашему депутату, ему перезвоню. Оставь, я думаю, у вас все координаты остаются. И соединюсь с депутатом, кто, я не знаю точно, кто там у вас мажоритарный депутат, примерно догадываюсь, и с ним свяжусь, и мы с ним обсудим этот вопрос. И постараемся перенести этот ларек в ту зону, где нету зеленых насаждений.
Угу. Це Троєщина, Черніково, я так щось не можу. Ну, или Черніков, Черніков или, да. Или же, или, нет, или же там еще есть. Є, да? Ну, добре, тоді все. Ми вас почули, зрозуміли, і це нонсенс. Київ хліб, звичайно, дякуємо за соціальний сорти хліба, але, чесно кажучи, якась дивна історія. Так, далі ми тоді з вами ругаємося. Скажіть, а у вас оце з тимчасовими спорудами? Ну, в приватному секторі, напевно, що легше, їх менше. Чи ну, теж бувають випадки, скажімо, коли депутату доводиться долучатися ні, до... В приватному секторі нету немає, практично споруд, не. Тому що там нет того количества людей, которые бы могли, так сказать, покупать там или что-то. Для них нужно было бы это обслуживание. Но на остановках, на определенных местах, естественно, на трафиках, где есть количество людей или машин, они появляются. И с этим, ну, сейчас сделано, так сказать, ПДП района, в котором участвовали все депутаты, участвовала общественность. И постепенно мы знаем теперь, какие малые архитектурные формы нужно убирать, там, где стоят на сетях, на зеленых зонах, а какие будут оставаться. И в то же время нужно было предусмотреть и то, что мы не просто убирать, нужно перенести куда-то. Надо было найти сначала места, куда будут перенесены, потому что это все-таки рабочие места, и сегодня и так тяжело в области предпринимательства и вообще заработной платы. Поэтому те частные предприниматели, которые там находятся, им предложено переместиться на найденные новые места, где можно по закону и по всем архитектурным нормам поставить эти малые архитектурные формы. Так, далі чекаємо від вас дзвінки, а ми тоді, шановні, будемо продовжувати. Я не випадково задала, що ми з вами зустрічалися восени. Процес бюджетний тривав, громадські обговорення почалися ще восени. Прийняття було наприкінці січня, і депутати-мажоритарники досить активну участь брали, зокрема, ви в обговореннях на бюджетній комісії, і кожен намагався для свого округу, ну, зрозуміло, що це, скажімо так, не просто так, попросив, сказав, що є проблема, треба кошти. Це все процедура, але робили певні все-таки ініціативи свої. Висказували, і звернення щодо певних об'єктів проблемних на округах. По-перше, що це у вас за об'єкти, на які ви вважаєте, ну, дійсно, не ви, і громада, і місто вважає, що потрібно, щоб в цьому році, 2015-му, були реалізовані об'єкти, і чи вдалося вам, як депутату-мажоритарнику, все-таки, щоб на ваш округ ще була закладена вже в цьому році певна частина коштів? Ну, саме проблемне, це була станція чистки води, в Бортничах, потому что, знаете, была такая проблема, отравились люди, была прямой доступ воды без очистки, это были скважины, и как-то в эти скважины где-то что-то прорвалось, до сих пор, к сожалению, не нашли, но нашли, было отравление, массовое отравление людей. И это была самая первая задача, это выделить деньги на достройку станции, которая уже там 5 лет строится, чтобы ее достроить и запустить ее в этом году. И действительно, были сделаны много усилий, и в данный момент станция должна запускаться до 1 июня, в мае месяце, и 1 июня мы, я надеюсь, что уже получим чистую воду в Бортничах, которая будет соответствовать всем нормам, потому что технологии более современные, чем в других станциях очистки воды. И этот вопрос будет закрыт. Это очень самый важный вопрос для Бортничей был на сегодняшний день. Это наибольший биль для вас, такой же, так разумею. Ну, слушайте, сотни людей попали с отравлением. Я хочу, чтобы не забыть, помните, тогда была информация, что вони, ну, им будут перераховано кошти за сплату за житлово-комунальні послуги за цей період, коли вот така була ситуація, що, ну, ці кошти не будуть повернуті їм будуть. І тоді я пам'ятаю, були депутати Київської міської ради різних округів, які говорили, ми будемо домагатися, щоб дійсно людям були, що вони не сплачували за цей період. До вас зверталися мешканці? Що? Да, зверталися, і там частично були перераховані, ну, ті, які вода, технічну, за технічну воду, яку нужно було промивати, і нужно було промити всі, нужно було промити всі водопроводи, включити ту воду, щоб вона пройшла. Естественно, кожен включив у себе вдома, тому що хотів мати чисту воду. Була зроблена дезінфекція спочатку, і нужно було її промити. Ну, в данный момент, естественно, сейчас вода уже в норме, и есть, конечно, опасения, что она может то же самое произойти, поэтому ускорение станции очистки, ну, это обязательный процесс, но если тогда контролировалось не так тщательно, сегодня контролируются практически санэпидемстанции каждый день, берутся пробы воды, поэтому опасности такой нет, чтобы не заметить, если что-либо произойдет.
Другие вопросы, которые у нас возникали в округе, это, естественно, в бюджете, это основные. Это, конечно, крыши, фасады, ремонты, мелкие ремонты, там, парадные, асфальтирование и так далее. Есть, ну, нельзя сказать, что удалось что-то сделать максимальное, потому что здесь уже стоял вопрос не в том, что город не хочет делать, или мы... это не желание кого-либо или невозможности. Возможности заключались в бюджете. Бюджет прошлого года и этого года, он тяжелый. Мы знаем, какое состояние сегодня в самой инфляционном климате, какое состояние в самой стране, идет война. И поэтому в бюджете не было столько денег, чтобы достичь всех целей. Но достаточно много мы сделали и распределили много средств на определенные дома, которые требовали первой необходимости. Это крыши, парадные, коммуникации, освещение. И также есть другие какие-то ремонты, которые, ну, не детские, детские площадки, детские и так далее. Но это не, далеко недостаточно. Я уверен, что у нас сейчас сделан паспорт района. И я думаю, что мы покрыли процентов 15-20 всего тех нужд, которые нужны были в этом году. Чекаю на дзвоночку. Скажите, пожалуйста, после того звонки активно будем принимать. Говорите, пожалуйста. Здравствуйте. У меня такой вопрос к депутату. Я живу на улице Ахматовой. У нас напротив музыкальная школа. И мы сколько просим, чтобы там сделали лежачих полицейских, там постоянно сбивают людей. И никто никогда не реагирует на это. Напротив Ахматовой 6, переход. Давайте вы тогда в письменном виде, да, соберите, ну, десяток подписей ваших, всех, кто там ходит в музыкальную школу. И я думаю, что этот вопрос мы решим. Это не такой большой вопрос, который, ну, если это касается детей, я думаю, мы решим. Ни такого просто заявления ни разу не поступало на полицейские. У меня не было. Это ваш округ? Тобто... Ну, это пересечение моего округа там. Ну, вы можете это взять. Да, я могу взяться за этот вопрос. Ви почули, я сподіваюся, так? Треба все таки. Але це процедура. Тут знову ж таки, треба, щоб було якесь офіційне звернення від людей. Да, було певна кількість підписів має бути. Ну, це не обов'язково певна, це десяток підписів, да, щоб це було видно, що це не заявлення одного чоловіка, а чомусь хоча б люди. Ми не говоримо зараз. Я думаю, я вірю в те, що там відбувається, але часто буває, хтось придумує один избиратель какую-то очень серьезную проблему, которая никого больше не волнует. Но эта проблема, естественно, волнует всех, я уверен, ну, в этом. Да, да. Тогда на Вербицкого 32А, правильно? Треба, да, принести эту, да, заяву. Другий поверх, 201 кімната. Просто принесіть, дійсно, від руки, не варто там, щоб було якісь підписи десяток дійсно. Там завжди є мої помічники, вони приймуть у вас заявлення, і потім ми вам перезвоним, скажемо, коли це буде рішено. Так, ви почули, також далі чекаємо дзвінки, будемо раді вас всіх чути. 170 тисяч ви отримали, я думаю, я переконана, з депутатського фонду, я маю на увазі, ще за минулий. Ви маєте в виду прошлий год? Так, минулорічні, так. На що були освоєні? Трошки позитуйте. Ну, ви знаєте, я в основному, судя по прошлому году, це був кінець року, і в основному я собрав всі материальные помощи к нуждающихся семей. И в основном всем были перечислены эти деньги как материальная помощь, основная часть денег. Там были пару, еще два, по-моему, обращения, которые мы закрыли через ремонты. Все остальное было на материальной помощи, потому что понимая, что конец года, и понимая, что люди нуждаются, и та инфляция, которая произошла, это было, наверное, самое... Для меня это было правильное решение, потому что хоть на Новый год люди почувствовали себя хоть немножко защищенными. Именно со... людям, которые не защищены социально. Так, я тут звоню, прошу, вы в эфире. Доброго дня. Добрый день. Меня зовут Катерина, я живу в Бортничах в Травадном секторе. Контейнеров для сміття немає. Одного один час були, потім прибрали. Куди виносити сміття і як це можна організувати? Скажіть, ви заключили договор з компанією, яка вивозить сміття? А з ким заключати? Якщо я поставлю... Тоді подойдіть к нам в прийомну, там на, як вулиця, в Бортничах, так, я...
Улицу забыл. Дяченко, 20А, Дяченко, да. Кімната 160. Сегодня у меня даже прием после 6. Будете сегодня особисто приймати? Да, сегодня в Бортничах, да, я принимаю сегодня. Напишите заявление, мы вам расскажем, как, с кем заключить нужный договор, и тогда у вас будут забирать этот мусор. Потому что, понимаете, это услуга в любом случае, все услуги эти платные, и есть компании, которые делают эту работу. Если вы, многие в Бортничах не заключили договора, и поэтому не стоит ни мусоросборники, не приезжают, не забирают. А есть даже уже улицы, мы вчера даже, я был там на одном в Бортничах, были, нет, позавчера я был в Бортничах, и там есть даже улицы, которые говорили, что да, мы все заключили, у нас все собирается, стоят контейнеры, все сделано как цивилизованно, без всяких проблем. Сьогодні, Катерина, підійдіть, Дяченка, 20А, кімната 160, будь ласка, вам же Якщо не зможете, прийдіть в понедельник, там будуть помічники і об'яснять все. Знаходите час для особистих прийомів, так? Да, я сприймаю кожен. Приймаєте, так? Ну, якось нас люди все-таки звикли, вони вважають, що якщо напряму поспілкуються з депутатом-мажоритарником, це якось пришвидшить процес. Хоча, ну, в этом є какая-то, може бути, може щось є, тому що не завжди через кого-то передають ту проблему, яка реально, реально є проблема, да? Ну, така проблема вирішити можна з помічниками, розкажуть, що, зачем і як зробити. І куди звернутися, так? Так, у нас до реклами кілька хвилин, якщо буде дзвінок, давайте одразу тоді приймати його, якщо ні, то, можливо, зараз тоді будемо... Готується дзвінок, чи можемо йти на рекламу? Готується дзвінок, давайте, готуйте тоді. Я вже про земельну комісію, ми принципово на другу частину залишимо нашу програму, перейдемо від округу тоді. Так, ну вже ж з цього бюджету також вже на цей рік по 200 тисяч гривень може бути кожен депутат отримати, але це частково відбувається, зрозуміло, що це не одразу ці кошти. Я ось хочу інше. Ви, напевно, що чули, є депутати, але це частіше депутати-списочники і з менших фракцій, які говорять, що взагалі треба відмінити цей момент, щоб депутати-мажоритарники отримували кошти з депутатського фонду. Як ви до цього ставитеся? Ну, я думаю, що... Я думаю, що ви чули цю думку. Да, я розумію, о чому цей розговор йде. Я взагалі вважаю, що всі повинні бути депутати-мажоритарщики. І так. Я ніколи, коли тільки я починав з мажоритарщика, і як тільки опять мажоритарщики, я йду в мажоритарні списки і буду ходити тільки в мажоритарщик. Тому що це, якщо ти йдеш в депутати, ты должен брать на себя какую-то ответственность. Никто по спискам, кто проходит, какая ответственность, только на сессии поднять, условно, поднять руку и проголосовать, но нету обратной связи, и ты не отдаешь ничего как человек, как депутат. Зачем ты туда идешь, если ты не можешь ничего отдать? Таким образом, но в другой стороне, когда будут все депутаты-мажоритарщики, самый лучший способ, это чтобы у депутатов было нам больше денег, которые выделяет бюджет, потому что депутат больше знает, что на округе нужно сделать. Централизованно это происходит совершенно не так, как когда депутат точно знает, что в этом месте надо в одно и во второе парадное сделать ремонт, но он выбирает именно ту часть парадного, которая тот дом, к примеру, с парадным, который действительно, он знает, что там реально и люди живут, которые уже пострадали, или хуже обстановка, или хуже уже что-то разваливается. Это все инспекцию делается в течение всего времени, и свой округ ты знаешь лучше, чем любой чиновник, который сидит в городе и распределяет эти деньги просто автоматически через какие-то заявления. Поэтому... Вообще не нужно списочников. Местные советы не должны быть никаких списков, должны быть мажоритарщики или то, что сейчас вообще новая конституционная реформа хотят сделать и выборы, это открытые списки. Когда депутат идет, сообщается с людьми, берет на себя ответственность за округ, и тогда он его... Выбирают его партию, выбирают его или не выбирают, потому что он должен доказать людям, что он хороший представитель от партии. Так, у нас я дозвонюсь, после того идем на рекламу. Говори, будь ласка, вы в эфире. Здравствуйте. Добрый день. Хотела бы, я живу на Тосиневской, 8Б. У нас, значит, такой вопрос. По всему нашему двору находятся теплосети. Их ремонтировали в течение 6 лет. В итоге там вроде как поменяли все системы, все нормально, но ничего не сделали. Зарыли и уехали. Площадки не восстановлены, во дворе вообще просто безобразие на самом деле, лестницы не восстановлены, детям гулять негде, площадки для собак точно так же были разрыты, зарыты, автовладельцы этим воспользовались, и теперь у нас там автостоянка.
Вот такая вот проблема. Гулять это с детьми адрес негде, гулять с собаками негде, все вокруг возмущены очень сильно. Адрес еще раз скажите. Тростенецкая, 8Б. Это какой район? Дарницкий. А, це просто інший округ. Це другий округ. Да, ми зрозуміли. То, да, зрозуміли. А хто у вас мажоритарний депутат, ви знаєте? Нет. Вот. А почему не поінтересувались ні разу і не пішли к мажоритарному депутату, щоб об'яснити ту ситуацію, яка существує? Ну, давайте это уже оставим в прошлое. Я возьму ваши координаты, поговорю с депутатом, он с вами свяжется, и мы вместе с ним или там со всеми дарницкими, мы очень дружим, там все дарницкие депутаты, слава богу, в хорошем дружеских отношениях, и мы попробуем решить этот вопрос. Но вам передадут, сначала нужно обратиться к мажоритарному депутату вашего округа. Так, мы идем на рекламу, после того продолжим. Будьте с нами, не перемыкайтесь. Ми продовжимо. У нас у студії сьогодні Ігор Баленко, депутат Київської міської ради, депутатська фракція «Удар Солідарність», член постійної комісії з питань містобудування, архітектури та землекористування. Ігор Баленко представляє 13-й округ, Сидарницький район. Ми зараз поговоримо про комісію, а ви, будь ласка, давайте зараз, щоб так, 3-4 дзвінки десь приймемо, встигнемо, але починайте це вже робити. Ігор Миколаївичу, хочу... одна з улюблених комісій всіх журналістів, депутатів, бо їх там найбільше, вибачте, але так і є. Це комісія з питань містобудування, архітектури та землекористування. Та й комісія, яка найчастіше все-таки проводить засідання комісії. Найбільша кількість людей приходить, не лише депутатів, а й громадськості, громадських організацій. Але є рішення, про які чомусь журналісти, знаєте, не хочуть говорити, хороші рішення. І варто про них говорити, про розірвання договорів, по-перше, оренди, там, де не будуються, і це правильно, і там, де, можливо, є дійсно якісь ознаки незаконної забудови. Я хочу у вас одразу, коли останнє засідання комісії було? Ось днями, наскільки я розумію. Так, во вторник. У вівторок було засідання, так? Ви нам розкажіть... Ні, в середу. Одне з... що розглядалося на останніх засіданнях? Хочу, щоб глядачі про це почули. Чи є якісь такі, дійсно, ви помічали якісь незаконні виділення земель? Що відбувається? Ви знаєте, зараз, з одної сторони, на комісія проходить дуже активно, і це правильно, тому що приглашається багато общественності. Іноді на комісії по 100 чоловік общественності стоять, і довго кожен чекає свого питання, який буде виноситися. Це дуже полезно, це дуже добре. З іншої сторони, це давить на комісію в тому сенсі, що іноді я замечаю, що... принимается решение не в пользу законности или в пользу каких-либо правильных там действий для города, что будущее, там, инвестиции или что-то еще, а под давлением общественности. Вот тут существует очень большая грань. Я думаю, что все равно это мы должны были пройти и должны пройти, потому что раньше общественность вообще не допускалась практически на комиссию. И это было неправильно, что действительно должны депутаты быть открытыми, комиссии должны проходить, все комиссии. Но почему-то земля всех интересует больше, чем властность, например. Хотя и это так всегда было за все время. Хотя городскую собственность уже давно всю приватизировали и продали. Никто об этом не говорит. И это действительно серьезные потери. Земля всех интересует, наверное, больше как пиар. Да? Почему-то это вот земля оказалась. Это даже под теми рассматриваются вопросы. Даже и иногда общественность... правильно, может быть, или неправильно, но настроено, но смотрит даже под теми зданиями, которые давно уже есть, и просто нужно продлить договоры аренды. Угу. И это часто бывает, да, и всегда споры идут. Да, споры нужны, общественность обязательно должна присутствовать, но я думаю, что нашу общественность тоже надо воспитывать, нужно разъяснять, что такое является законным, что незаконным, и что мы будем урбанизироваться, будем расти, город должен расти как вширь, так внутри, перестраиваться много домов, реконструироваться, город должен становиться лучше. Мы смотрим на европейские столицы, мы с вами сейчас говорили, что сегодня действительно у нас один из самых зеленых городов, и это надо сохранить. Но это должны быть те парки, которые действительно сохраняются, и их нельзя трогать. Ну, и скверы, которые будут определены генпланом. Самая большая проблема в этом – это того, что до сих пор нет генплана. Об этом говорят уже 10-15 лет, я уже не помню,
Да, это самое. Грузия это сделала очень быстро. У них есть генплан, и если приходит, там нет таких проблем. Я немножко изучал эту ситуацию в грузинском опыте. Когда приходит что-то выделять, там никто не приходит на комиссии или на какие-то еще вещи, там, в плане того, что строить или как строить, или что произойдет, уже все прописано. Каждая общественность участвовала в распределении генплана, даже фасады нарисованы в домах, в центре, в историческом центре. Там известно, сколько там дается земли, какой должен быть фасад, какая высота, какая все. Инвестор зашел, посмотрел, говорит, я хочу. Он идет во власть городскую или там районную, или в какую, кто отвечает у них там в зависимости от города или чего. И он получает сразу же все документы и инвестиционный договор. В инвестиционном договоре написано, за сколько времени он должен построить, и он видит, что он может построить. Тогда не возникает проблем, потому что инвестор знает, на что он идет. В нашем же случае... Возникает питание с поверховостью, потому что четко вызначено, да? Вызначено все. Угу. И если существует нарушение по размерам или по этажности, или по срокам, вот там записаны серьезные штрафные санкции. И тогда уже, имея такой генплан, очень легко управлять и чиновнику, и депутатам, которые там есть, и общественность уже, это утвержденные планы. А если же касается у нас, это не утверждено, и часто бывает, что меняют и этажности, где есть проблема, да, это нарушение. Часто бывает, застройщики держат по 10 лет землю и ее не используют. Зараз про це продовжимо говорити, ще поговоримо про наш генплан. Також є додзвонювач, говоріть, щоб ще кілька дзвіночків встигнути. Говоріть. Алло. Добрий день, говоріть. Доброго дня. Мене чує пан Боленко? Да, слышу. Здравствуйте. Да, здравствуйте, господин Боленко. Я проживаю в районе метро Либецкая по адресу Большая Васильковская, дом 145/1. Это место является таким мощным пассажиропотоком. Конечная остановка троллейбуса, автобуса, маршрутки приходят. Недалеко находится станция Киев-Московский. Значит, люди, которые нужно справлять естественные надобности, они растекаются по дворам, по дворотням в районе метро. Нет ни одного общественного туалета. Большая просьба жильцов нашего дома каким-то образом решить вопрос, чтобы вот в районе метро Либецкая організували общественний туалет. Ми зрозуміли, не смійтеся, ми зрозуміли. Так, дякуємо. Давайте далі, будь ласка, про землю в столиці. Хотілося да, ну я немножко отвечу. Да, действительно, прошу, звичайно, возьму ваші координати. И там у вас есть тоже депутаты, которые могут, и вместе с ними, это серьезная проблема, я понимаю, о чем это говорит, я когда-то был на мажоритарном этом округе, понимаю, о чем сейчас бываю, там проезжаю, и я думаю, что мы поможем вам. Угу. Да. Це у нас так дві проблеми. Це якраз ця проблема і урни. Ну, да, серйозна проблема. З урнами теж. Ну, туалети більш серйозна проблема, чим. Так, давайте далі, будь ласка, зовсім мало часу, 7-8 хвилин, але дуже хочеться, щоб ми з вами поспілкувалися. Дивіться, я пам'ятаю, 2013-й ми так активно обговорювали новий генплан, і все так рухалося. Зараз так, я навіть бачу, депутати мажоритарний, не всі, перепрошую, депутати і представники КМД, якось так тихенько про генплан. Всі говорять, що є потреба, але чому такі гальмуються процеси в цьому? Ну, ні, в общем-то, генплан, зараз йде розвиття генплану, його делают, его над этим работается, но просто есть очень много нюансов, там разработки детальных планов. Так, да? ДТП. Да, ДТП. Угу. И в некоторых определенных местах это занимает больше времени. Но сейчас работают над этим. Архитектура очень достаточно серьезно над этим работает. Я думаю, что мы какое-то в виде генплана хоть что-либо получим где-то в течение там, полугода получим хотя бы приближение к тому, может, без детальных планировок, без ничего, но уже получим серьезный документ. Без этого документа нам очень сложно будет объяснить общественности, где что может быть. Там точно... 5 хвилин залишається. Ну, и в генплані вказується те, що вже є. Окрім конечно, того, так? Конечно. Я хочу вам таке запитання. А ті недобуди, які у нас є, вони будуть в генплані, мають бути вказані?
О чем мы говорим, смотря, недобудовы бывают разные. Там жилые дома, жилые будинки. Ну да, конечно, будут. Я про них, да, будут, не будут, будут. Они не могут быть. Там есть в каждом, под каждую эту недобудову есть выделение земли. Ну, да, да, и там есть целевое назначение. Поэтому целевому назначению будет генплан соответствовать тому, что там есть. Еду дзвонювачка, скажите, будь ласка, в прямом эфире. Доброго дня. Я змушена вже кожен день дзвонити. Я з приводу Вільшанської. От у нас третій рік, як земля передана Києву. На даний момент там я дзвонила, що не зносяться тимчасові споруди. От вони для того, щоб ці споруди стали не тимчасовими, там, де павільйон був по продажі, буквально за межами земельної ділянки, Войцеховський на даний момент там прибудовує віранду із уже із цегли, кирпічну кладку. І ми не знаємо, що робити. Немає жодного дозвільного документа. Земля передана Києву, там статус скверу. І зараз, щоб не виконувати це рішення, зараз на даний момент я не можу нічого зробити, вони кладуть кирпічну кладку, ну не знаю, хто нам допоможе. Я підозрюю, що корупція в нашій адміністрації страшна. Якраз за цей час скільки звертаємось дати розпорядження на демонтаж цих споруд, і крани до цього часу стоять. Це Вільшанська 2-6, де був Печерський бастіон. Я прошу допомоги. Дякую. Це в Печерський район, так? Да. То есть там, где эти... Ну, также давайте я возьму ваши данные и перезвоним. Я перезвоню депутату мажоритарщику и будем смотреть на земельной комиссии, сделаем... Может, вы на комиссии, да? Нет, да, ну мы возьмем на комиссию, когда вы поднапишете это заявление или у вас оно есть. Мы сделаем группу депутатскую по инспектированию использования земли. Если там реально есть незаконное строение, будем ставить его на снос. На території скверу ж не може бути тимчасовим. Ні, на території, правильно. Ні, для того ж надається статус, щоб там не було ні будівництва, ні... Вийдемо комісії, зробимо протокол, якщо дійсно це так, ну, будемо ставити. Там звучало прізвище, яке комісії, ну і всім киянам, ну, да. Вецеховського, тому я не знаю, що там він прибудовує, крани на місці. Ну. Треба дивитися, так. Да, треба дивитися, тому що так складно сказати. Але те, що ми зробимо виїзну комісію, я вам обіцяю, що вона приїде, посмотрить. Так, будь ласка, 223-09-81. Один дзвінок, але дуже швидко маємо його дати, бо менше 3 хвилин. Давайте одразу, якщо по темі запитання, раді будемо його почути. Так, ви мені ще знаєте, можете сказати, засідання Київради? Глядачі у нас постійно запитують, найближчим часом планується, чи, в принципі, в зв'язку з травневими святами поки що дати немає? Ну, дати поки ні. Я думаю, що це буде 20-е число. Угу. Ну, звичайно, це вторая половина, угу. І так. Сейчас, как бы, все разъезжаются, поэтому, думаю, 20-е число будет. Угу. Ну, уже після свят, я после так розумію. Після свят. Ну що, я так розумію, немає додзвонювача, 2 хвилини залишається. Ну, не будемо приймати, шановні глядачі, вибачайте одразу, бо за 2 хвилини ми просто не встигнемо вам дати відповідь, тому лінії закриваємо. Хто не встиг, тоді вже в понеділок о 15.15 матимете змогу поспілкуватися. У вас сьогодні ще раз тоді наостанок прийом, так? Да, прийом в 6 часов, ми починаємо вечером прийом. Це сьогодні Бортничок, шановні глядачі, хто там поруч мешкає, Дяченка, 20-я, кімната 160. Готовий буде з вами депутат Київської міської ради Ігор Боленко поспілкуватися, тому дуже прошу. Я наостанок, тому що сьогодні повністю ефіри, це була, ну, я вважаю, що так має бути. Ми говоримо про Чорнобильську трагедію, роковини, 29-та річниця буде в цю неділю. Скажіть, будь ласка, ну, зрозуміло, що чорнобильці з різними питаннями до вас звертаються. Ви, як депутат-мажоритарник, маєте якусь можливість їм допомогти? От матеріальну допомогу, можливо, якось, ну, особливу, да, увагу на них спрямовуєте? Ну, ми працюємо з цим дуже серйозна і матеріальна допомога в першу чергу чорнобильцям, інвалідам, і незахищеним, багатодітним, і іншим, так сказати, людям, які не потребують такої допомоги. Тому що сьогодні вітаміни дуже дорого стоять, всі лікарства, якими вони користуються, дуже дорого стоять, і ми стараємося їм допомагати. Угу. І на моєму кругі дуже багато, там багато кілька домов. Я чому запитала, на сьогодні була представниця департаменту соціальної політики, вона сказала, що 2 райони у нас в Києві, де найбільша частина якраз чорнобильців, це Деснянський район і Дарницький. І Дарницький, так. Да, да. Я вам дуже сьогодні дякую, що спасибо знайшли час. Ще. До зустрічі вам. Ігор спасибо. Боленко, депутат Київської міської ради, депутатська фракція «Удар Солідарність», член постійної комісії з питань містобудування, архітектури та землекористування, представник 13-го округу в Дарницькому районі, був гостем сьогодні. Вам до зустрічі. Побачимося в понеділок о 13:10. Будьте з нами, не перемикайте. Thank you.